Пане Геннадію, скажіть, а от зараз, ну саме навіть в останні дні, коли подивитися звіти, щоранку ми бачимо, щоночі ми чуємо, як от останньої ночі, от прямо пальбу таку тривало дуже у київському небі, навколо Києва. Шахедів багато, атаки переважно ними. До таких масованих атак десятків безпілотників приєднується кілька ракет зазвичай, іноді без. Але це от такі прям хмари цілі цих безпілотників летять, зокрема і на Київ. Як ви гадаєте, чому, що стоїть за цією тактикою? Чому це саме так зараз виглядає? Це підготовка до чогось? Чи навпаки, от є велика кількість, вийшли на цю, на цей рівень, там 6 тисяч, от їх є багато, і їх і відправляють росіяни. Це звичайна тактика країни-агресора, яка робить все для того, щоб наші громадяни не відчували себе в безпеці, щоб люди погано спали, а це вплив, між іншим, на настрої людей. Це тактика будь-якої держави або групи, знаєте, з агресивними налаштуваннями, які є звичайними, знаєте, ну, бандитами. Тому що будь-яка держава, яка веде якусь там війну, вона робить це для того, щоб, ну, в сучасності, да, щоб не зачіпляти мирне населення, але це не про Росію, не про її друзів та партнерів. Це робиться, хочу ще раз зазначити, робиться виключно з однією цілею – спроба уразити наші чутливі об'єкти, але крім того всього, як такий другорядний спосіб впливати на настрої людей, які, ну, на громадян України. А я, між іншим, маю інформацію від свого сердечного друга. Він каже, я коли наді мною, над моїм домом летять шахеди і не шахеди, я одних від інших відрізняю по звуку праці двигуна. Шахеди працюють, ну, таким чином, а не шахеди, оті пустишки, які літять, вони, в них двигуни, там, певні, більш дешеві системи стоять, які там не підтримують оберти, і в них там плавають оберти, такі, ну, він каже, я бачу, я чую, каже, пролетіли шахеди, потім пролетіли обманки, потім знов там шахеди, знов обманки, ну, ми маємо це розуміти. Ага. Але перед усім я хочу зазначити для слухачів і глядачів вашого каналу, що будь-які сигнали повітряної тривоги, це небезпека в повітрі, ми маємо все робити для того, щоб зберігати здоров'я і життя наших близьких, і своє особисто, і своїх знайомих. Тому треба виконувати всі сигнали повітряної тривоги і знаходитись в місцях для цього спеціально зазначених. Пане Геннадію, от дуже багато протягом всього часу повномасштабного вторгнення звучить паралели із Ізраїлем, і вони... І в Ізраїлі ситуація розвивається, і там нові сторінки, загрози ізраїльської відповіді. І дедалі більше, мабуть, ми самі розуміємо, в чому паралелі полягають, і що нам варто запозичувати, на що орієнтуватися в політиці, в виробництві безпековому, збройному, і навіть в побудові там власне нашої безпеки. І от коли кажуть про те, що і армія, і спецслужби у Ізраїлі такі надзвичайно потужні, то, мабуть, от у боротьбі з цим об'єктом Алабуга варто не тільки до засобів Цахалу, тобто армії ізраїльської, вдаватися, а й до засобів Масаду та спецслужб. Можливо, так ефективніше боротися, тому що санкції, наприклад, не дуже поки що допомагають боротися із виробництвом збройним російським. І от нові відкриваються зараз такі таємниці, імовірно, у Китаї. Почали виготовляти для Росії нові безпілотники «Гарпія-3». Про це інформує агенція Reuters. У статті йдеться, масове виробництво дронів на китайському заводі налагодила російська компанія. Такі безпілотники дальнього радіусу дії окупанти використовують у війні проти України. Китайська сторона таку інформацію спростовує, мовляв, експорт військової продукції у КНР на особливому контролі. Треба відзначити, що дійсно, навіть от в цій офіційній відповіді звучить, що невідомо уряду про таке виробництво, а можливо, ну, якщо стане відомо, а тепер претензії вже навіть американці висловлюють, поки не називають за що, але заявляють, що нібито уряду стало відомо про те, що Китай все ж таки підтримує збройно Росію. Можливо, от саме цей епізод мається на увазі, що беруть участь у такому виробництві. Таких погроз, так би мовити, і натяків політичного інформації
інформаційного тиску, ви гадаєте, достатньо для того, аби це перепинити? Чи зараз ми бачимо вже, ну, відверту констатацію, що виробництво китайське напряму задіяне? Ви знаєте, я хочу для всіх слухачів і глядачів каналу зазначити наступне, що ми маємо бути дуже обережними в будь-яких таких суттєвих висловах. Зокрема, наприклад, от зараз Китай щось зробив, давайте ату Китай, тобто ми хочемо якогось, ну, от цього такого велетня, економічного велетня, почати смикати за вуса йому, щоб ми хочемо всі дочекатися, коли не приховується, наприклад, навіть якщо це є дійсність, але це приховується і робиться обличчя перед цілим світом, а ми почнемо говорити, та ті китайці, ті такі сакі, і тоді ми дочекаємось то, що вже не прикрито китайці почнуть допомагати Росії. Ми хочемо цього. Ви тільки пане Геннадію, там це ж не ми говоримо, це Reuters агенція провела розслідування, оприлюднила інформацію. Але ми маємо завжди розуміти, що хтось може і помилитися, і наші партнери, і їхні засоби теж. Вони говорять про наступне. Ми маємо всі, тому що у нас вже почалася хвиля. Тепер китайці погані, то все погані, то так само, як в Умані певні свято, і почалися такі нотки, керовані в Україні, там, знаєте, антисемітські. Нам того не потрібно, але ми на сьогоднішній день вже пов'язані з Ізраїлем, тому що то, що відбувається в Ізраїлі, через три кута, як кажуть в більярді, відгалужується і відбувається на Україні. Тому ми своїми висловами маємо бути дуже обережними і розуміючи, що на сьогоднішній день політика – це є досить серйозний інструмент, який використовується, власне, в російсько-українській війні. тому я і звертаю увагу на деяких коментаторів, які кажуть, ну, знаєте, починають негативно, дуже голосно висловлюватись в напрямку Китаю. Ми маємо розуміти, що от такі елементи шахеда в Росії не виробляються. І ми можемо зрозуміти, що плюс-мінус це робиться, скоріше всього, елементи в Китаї. Але, знаєте, яким чином вони потрапили в Російську Федерацію? Це досліджується, і розумні люди роблять все для того, щоб перекрити шляхи доступу, а не голосно робити заяви, нічим не підтримані, які можуть призвести до того, що Китай почне себе по-іншому поводити. Пане Геннадію, а от що можливо робити тут? Взагалі, що є в арсеналі і політиків, і, ну, не знаю, уряду того ж китайського, припустимо? Тому що ми свідомі того, що українська армія теж використовує куплені цивільні дрони китайські або комплектуючі різні китайського виробництва. Це важливо для нас, і тут ми, ну, не можемо, так би мовити, скидати це з рахунків. Але от у матеріалі цьому ройтерсівському йдеться про те, що для цього безпілотника Гарпія-3 випробування робилися на китайському підприємстві, удосконалення робилися на китайському підприємстві, і тому формально ніби російський продукт, але він докручується, доробляється власне там. Можливо, і вони під контролем уряду. Але ось пише видання про таке, як цьому можливо протидіяти. Ви розумієте, наприклад, проста річ. Хтось заявляє, ми робимо агродрон якийсь. Гіпотетично агродрон, і він не озброєний, то все. І робимо випробування агродрона, який має, наприклад, досліджувати погоду. І все, і крапка. А то, що він подвійного призначення, це, власне, робота вже розвідки, яка стверджує, що така-та модель – це є відповідник цієї і несе таку роботу. І потім починають працювати політики і інші речі. Тому, знаєте, якщо вирішувати питання в лоб, вони кажуть, ви робите військову розробку. Кажуть, ні, ми не робимо. Чому? Тому що наші, ви дуже добре сказали, що наші люди теж купують велику кількість елементів в Китаї, які можна сказати, чекайте, ви ж використовуєте це як озброєння, а значить, ми вам не будемо продавати. А перед тим було інша річ. Наші, мої колеги, наприклад, звертаються до китайських фірм, ми хочемо цього придбати, вони кажуть, вставайте в чергу. Яку чергу? Ну, от у нас є таке замовлення від фірми «Ройся-Капайся»,
там на 100 тисяч 500 мільйонів, а ви тоді з своїми там тисячою штук станете там в чергу, а потім виявляється, що це замовила російська фірма елементи навіть для тих FPV-дронів. Угу. І китайці кліпають їх як для Росії, так і для України. Самі цікаві люди можуть подивитися на Аліекспресі, продаються патчі з українською символікою, а якщо дуже сильно заглянути, продаються патчі і з звичайною російською символікою. Вони, знаєте, як той насос дворучний, туди качнув, заробили, на себе потягнули, теж заробили. А ми маємо жити в реаліях сьогоднішнього дня, що Китаю дуже цікава Росія, тому що її ресурси, її території і можливості для того, щоб підняти з себе. А Америка робить все для того, щоб не надати можливості Китаю поцюпити це в Росії і стати в один день дуже потужною державою. От, власне, це і є елементи політики. Пане Геннадію, тоді про ще кілька розробок. Про них пишуть, зокрема, журналісти, які відстежують збройне виробництво. У Російській Федерації нібито з'явився такий гексокоптер. Випробовують його. Щось схоже на Бабу-Ягу, українську розробку, яка ефективно використовується на передовій. Великої вантажопідйомності до 80 кілограмів. Може різне робити, може перевозити вантажі, може розвідкою займатися, може скидати, наприклад, боєприпаси на ворожі позиції. І от нібито росіяни теж подібне, намагаються наздогнати українські розробки і намагаються подібне зробити. Чи це легко? Буран називається отакий їхній багатофункціональна розробка. Чи це легко, чи швидко росіяни можуть і здатні це масштабувати, на ваш погляд? І як протидіяти нам? Ви розумієте, хочу запросити в минуле, 22-й рік, скільки було дронів, хто тими дронами користувався, росіяни чи українці, більше всього. Коли з'явилися перші FPV-дрони, в кого вони були, в українців чи в росіян, це вони були більше в українців, але потім в то питання втрутилася російська держава з китайцями і почали то закуповувати в величезних кількостях. І виявилося, що, українці купують волонтери. Волонтери купують ці і збирають FPV-дрони українські. Потім трішечки виступила держава, але здебільшого велику кількість, набагато разів більше, ніж робить наша держава, роблять українські волонтери. В цьому випадку видається то саме. Побачили, що настільки ефективна той величезний гексокоптер, скажете, і вони роблять свої, тепер спроба робити своє. Це про що означає? Про те, що я завжди говорю, наші інженери в рази креативніші, роблять цікаві речі, впроваджують їх, і ми йдемо спереду десь по різних оцінках 7-8 місяців, але потім ми стикаємось з тим, що при впровадженні в виробництво виникають певні питання економічного плану в тому числі. І ми тут починаємо трішечки гальмувати, тому що Міністерство оборони, підрозділи, які займаються закупівлею, тут у нас така, радянська кірза, і починаються різні коломийки, як у нас їх на заході України називають. І дуже сильно хотілося, щоб все ж таки було більше фахівців, або майже всі фахівці, які би скоротили той шлях, по якому треба від розробки вийти на виробництво і впровадження в Збройні Сили України. І були би тільки одні плюси. На сьогоднішній день є величезна кількість складнощів, велика кількість яких носять паперовий характер. Знаєте, тому що ота кірза, оті ей-полковники, ей-підполковники, в них, вони зробили з української армії, з українського війська, вони зробили паперове військо, і з таких у них головне гасло: чим більше паперу, чим буде чистіше нижче попереку, вибачте за подробиці. Але це є правда. І в цьому житті обдурити можна тільки сам себе. У нас це є, це треба
докорінно викорчовувати, казати їм дякую і до побачення, або краще попрощавайте, і давати дорогу креативним офіцерам і креативним фахівцям, які мають вже довели нам всім, що вони краще розпрацьовують нові системи і впроваджують їх в життя. Нам тільки треба допомогти і зробити все для того, щоб в нас ці розробки були з'являлися відразу, їх було багато. І це дозволяє досить потужно нищити нашого ворога. Пане Геннадію, а скажіть зараз, ну принаймні в цій частині, от в тих галузях, які вам, виробництвах, які вам відомі, я не прошу розкривати прям докладно цифр, адрес, назв, цього всього не потрібно. Але от певний час тому говорили про проблему, що нам бракує грошей в цій галузі, бракує інвестицій. Ці гроші у української держави на дуже великі замовлення, на жаль, їх немає, і тому треба дозволити іноземні замовлення теж розміщувати на українських підприємствах. Зараз пишуть, що Україна десь на 7 мільярдів доларів виробляє зброї, але може тричі більше. І пишуть також про те, що і замовлення іноземних все ж таки вони з'являються. Тобто іноземні гроші, як покупки або як інвестиції, приходять на український ринок. Це так? Ви підтвердите цю тенденцію? Я все ж таки дуже поважаю туман війни. Хочу сказати, що певні тенденції з того, що ви сказали, дійсно існують. Головна проблема – нестача грошей. Ну, не то, що нестача, а грошей, знаєте, як і зброї, багато ніколи не буває. Є велика кількість розробок і тих колективів, які працюють над суперрозробками, і дійсно коштів не вистачає, дійсно не вистачає. І, власне, через те, про те, що я говорив, що держава говорить, дайте нам продукт, готовий інженер, ну, тобто компанії надають готовий продукт, а потім деякі ей-полковники, ей-підполковники почають чухати собі потилиці і казати, а нам цього не потрібно, або якісь ще інші речі. Мій сердечний друг, колега, який є один там з найфахових фахівців в Україні, щодо там, наприклад, безпілотних систем, він показував мені 10-річної давнини, 5-річної давнини величезні кількості розробок, які були надані, предоставлені Міністерству оборони України, і від яких Міністерство оборони України відмов, сказав, не потрібно. А тепер цим ми пишаємось, тому що нам є чим нищити кораблі, а такі самі речі, і первинні, які з'являлися там 4 роки тому, то від них відмовлялися. Чому? Ну, тому що от ті люди, вони, не знаю, або не хотіли, да, або дуже сильно хотіли, щоб в нас в Україні цього не з'явилося. Ну, важливо діяти динамічно, адаптуватися, визнавати помилки і прорахунки, враховувати це і дійсно орієнтуватися на найкраще, що ми можемо вигадати, що можна запозичити. У нас теж врешті-решт запозичають. І от одна із таких, ну, я, мабуть, не можна сказати запозичення, але щось подібне до української паляниці збирає виробляти Велика Британія. Принаймні, вони розмістили таке замовлення, запит на розробку дешевої і масової зброї за проектом Breakstop. Тобто, якщо вдивитися в Defense Express, про це пише, якщо подивитися на характеристики і взагалі специфіку цього замовлення, то от аналітики Defense Express кажуть, що проглядається за цим замовлення воєнного часу. Немирного, що от можна зробити там сотню дуже хороших ракет, дорогих, вони будуть лежати і просто лякати, щоб вороги боялися і не сунулися до тебе. А тут комплексні характеристики, середнє щось між крилатою ракетою і дроном, чому і нагадує паляницю, великий ударний ударна частина, бойова частина і відносна дешевість і великий обсяг виробництва. Тобто дешево, багато великої сили. От для вас ця вся історія британська по Breakstop, вона про що? Вона про те, що наші партнери розумні.
От вони розумні і вони вчаться. Вони було дослідження нюансів які російсько-української війни, і вони зробили висновки, що так, можна на цьому заробляти, і вони заробляють на тому. І колись снаряд коштував там 2-3 тисячі євро, а тепер до 7 тисяч євро дійшов ті самі, той самий 155 міліметрів. Чому? Ну, тому що для війни це потрібно. Але для того, щоб знищити... наприклад, ворога, уразити об'єкти, треба велику кількість зброї. І на сьогоднішній день ми чуємо з кожної праски, з кожної пательні, ми чуємо, що з російської, що ми тут зараз треба по Британії влупити, і треба, щоб океан залив ту всю землю, то і вони, ну, вони люди розумні, ми зробимо зараз тільки зброї, зробимо і підготуємося, як тільки ви щось тільки... тяпнете в нашому напрямку, лупнемо так, що тільки шмати ваші кацапські будуть літати в різну сторону. А з кацапами інше по-іншому не можна. Вони тільки мають дістати в чоло. Там, де вони дістають чоло, там вони зупиняються. Угу. Пане Геннадію, але якщо це певною мірою аналоги паляниці, то ми розуміємо, що ну, вона то далекосяжна, але не неймовірно далекосяжна. Все ж таки від Британії до Росії доволі далеко. От тому виникає питання, чи тут є в цьому припущення, що бойові дії можуть наблизитися до Британії в цих оцінках, гіпотетичних оцінках британських військових, чи вони розраховують, що це потрібно для того, аби Україні допомагати? Ви знаєте, це я зрозумів ваше питання. Нам дуже би хотілося, щоб так було. Як воно буде насправді, знаєте, знає декілька людей в на островах британських, як вони плануються, але вони роблять це для того, щоб війна не прийшла на острови, так пан Черчилль робив, да, і хоча вони готувалися, хто знає історію Другої світової війни, що буде інвазія на острови. Але з того, що виникає, вони роблять розпрацювали досить якісну зброю, яку планують використовувати. Питання, де вони можуть використати на європейському театрі бойових дій, зокрема і на території України. Або тою зброєю захистити оцю Калінінградщину, да, яку там Сталін приклеїв до Радянського Союзу, щоб прикрити. Вони зараз виробляють зброю. Це добре чи погано, це супер. Чи ми можемо отримувати? Скоріше всього ми якісь елементи від цього отримаємо. А якщо говорити загалом, вони зрозуміли, що зброї має бути різних систем, і багато зброї не буває, тому що ракети, які летять там на 3000 кілометрів, це одна річ, а інші елементи зброї чи види зброї, які летять на 500, 700 чи там 1500, це інше. І повністю використовуючи повний комплект елементів ураження, можна прорвати систему ППО Росії, ну це зрозуміло, і наносити досить серйозні ураження. Хочу зазначити, що Росія може воювати і надмухати свої щоки, розповідаючи, які вони великі, але насправді це є колос на глиняних ногах. І треба зробити 2-3 прориви системи ППО і завдати удару по елементам енергосистеми, і то все Російської Федерації, і лампочка Ілліча в них погасне. А коли лампочка Ілліча погасне, до самих тих твердолобих, яких там на превеликий жаль, там плюс-мінус 80%, почне, ймовірно, доходити про те, що щось в якомусь вони напрямку рухається невірному. Ага. А інакше розмовами ні до чого їх не ми не можемо їх намовити. Вони мають дістати тільки в чоло, а вони можуть дістати тільки за допомогою сучасної зброї, яка буде впливати на їх життя. Все. Угу. Пане Геннадію, тоді от буквально хвилинка до завершення спілкування, тому такий точковий акцент фінальний фактично. Але от зброя сучасна, і якщо вже британці збираються робити щось схоже на ту ж паляницю, дрону-ракету, не неймовірно велика швидкість до 600 кілометрів за годину, але з великою бойовою частиною, з великою потужністю, це означає, що у нас такі, ну я просто хотів би ще раз для нас
війна зафіксувати це, що наші розробки теж абсолютно новітні, сучасні, відповідають вимогам часу і такі, що їх за кордоном згодні якось повторювати. Ви знаєте, я би міг би вам тут годину розповісти про цікаві речі, і люди нас ходили би такі дуже сильно тішилися. Я так коротко скажу. В нас дуже креативні інженери, в нас розробки наших креативних інженерів дуже цікавлять наших партнерів. Чому? Тому що багато речей, що наші пропонують, в них взагалі нема, але це виникає з того, що в нас є досвід війни, в нас щось зробили, поїхали хлопці на війну, спробували, є висновок, поправили, докрутили, домазали і зробили. Так, пане Геннадію, речі, будемо класні. Ставити крапку. Класні речі є, будемо за їхньою допомогою рухатись до перемоги. Геннадій Хазан на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».